Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами. І сьогодні я би хотів підняти таке питання, над яким мало хто задумується із нас, особливо в суеті наших днів, як питання досвіду. Ну, звичайно, що досвіду ми зустрічаємося на кожному кроці, в кожному дні свого життя, тому що ми користуємося речами, які полегшують нашу працю або є знаряддями нашої праці, речами нашого повсякденного вжитку. І я знаю, от, напевно, важко сказати, наскільки ми задумуємося, хто видумав виделку, ложку, каструлю, плитку і так далі. Але ми користуємося цим. А коли глибоко вникнути, то все ж таки це надбання тих, хто жив до нас, хто своїм життєвим досвідом створив ці речі, якими ми користуємося. Але крім цього, є так званий духовний досвід, от, над яким ми ще менше задумуємося. Тому що батько і мати навчили нас молитися, Отче наш, Богородице Діво, і ми із тим і пішли в дорогу життя. Думаємо, що цього достатньо для нашого духовного такого зросту. Час від часу ми можемо прийти до храму, помолитися, побути там, не розуміючи, що там діється і які функції наші в цій дії. Ну, не можна так сказати, що всі ми такі, але у більшості, от все ж таки пострадянський час, він якраз із цим знаменується, що людина стоїть на роздоріжжю в пізнанні самої себе, в реалізації самої себе, у набуття оцього духовного досвіду. І не дивно те, що часто людина вибирає ті дороги, нетрадиційні дороги пізнання істини, які сьогодні пропонуються багатьма і з усіх сторін. І ми говоримо от про те, що це є якісь певні проблеми. Ну, не проблема, а це явище, яке є закономірним. І наскільки ми хочемо, щоб воно змінилося, наскільки ми хочемо, щоб традиційно ми зберігали свою культуру, як релігійну, так і духовну, так і етнічну культуру. Звичайно, ми повинні працювати над розширенням, над збагаченням, над пізнанням і задіянням процес цей нашого досвіду, як етнічного, як культурно, так і духовно. Я не хочу багато говорити про цю тему. От більш хотів би, щоб ви відкрили Біблію, а Біблія – це є джерело, надзвичайно велике джерело, потужне джерело нашого духовного досвіду, на якому ми будуємо свій світогляд, як людей віруючих, людей, бажаючих пізнати Бога, а через пізнання Бога пізнати і сутність речей в цьому світі. От чому саме Екклезіаст і в своїм третьому розділі і наставляє нас розуміти тому, що у всьому свій час і час усякі речі під небом. Час народжуватися, помирати, час насаджувати, збирати, час руйнувати і будувати, плакати і сміятися. Тобто він дає нам розуміння через своє пізнання, через свій досвід того, що він відкрив для себе, щоб ми звернули на це увагу, що дійсно не все відбувається тільки по нашій волі, і не все підвласне нашому розуму і нашим рукам, але є присутня сила, яка є Богом, творцем всього, і яка повинна, яка, верніше, дає можливість зрозуміти всім нам себе і націлити на пізнання
себе. Тому, тобто, Бог якби стимулює людину на співпрацю з собою, на пізнання його, наскільки людина може це зробити. І в чому якраз і витворення, і збагачення цього духовного досвіду, коли ми пізнаємо Бога, пізнаємо через призму пізнання Його і суті речей, серед яких ми живемо і які задіємо в процесі реалізації себе як розумної людини, тобто розумного творіння, наділеного розумом, але і наділеного і душею. Тому я би хотів акцентувати те, що для того, щоб пізнати і збагачувати себе духовним досвідом, це перш за все треба працювати над цим, пізнавати ці джерела, які несуть оцей досвід, а в першу чергу це Біблія, Святе Письмо, і от особливо я весь час акцентую і Сірах, і Еклезіаст, і пророки відкривають перед нами, бо тому що Біблія – це джерело, в якому відкривається історична діяльність людини, її історичний шлях з її звершеннями і її помилками. Це просто книга, яка написала портрет людини як творіння Божого, яке пройшло свій певний історичний шлях і якби відтворила відтворює на цьому історичному шляху саму сутність людини. Вівторок ми будемо святкувати велике свято, свято Богородичне, Успіння Пресвятої Діви Марії. І я би хотів зупинитися і так же само зосередити вашу увагу на святкуванні цього свята. Чому саме це свято, в чому суть цього свята? Тим більше, що це свято має таке передсвято, як двонедільний Успенський піст. Ми знаємо з історії, біблійної історії, про те, що двоє людей в Старому заповіті були взяті на небо живими, і Новий заповіт нам говорить про те передання, що Матір Божа також з тілом була взята на небо. Є місце захоронення Пресвятої Діви Марії, її гріб, над яким, тобто, який знаходиться у пещері на лівому березі Кідронського потоку під Єліонською горою, де побудований храм Успіння Пресвятої Богородиці, але цей гріб є порожнім, тому що, я вже повторююся, передання засвідчує нам, що дійсно Матір Божа була взята на небо. А сталося це на третій день, коли апостол Тома, який запізнився на три дні із далекої Індії, ідучи до Єрусалиму, хотів побачити тіло Пресвятої Діви Марії, і разом з апостолами, прийшовши на місце її погребіння, відкривши усипальницю, гріб, вони побачили, що тіла немає. І всі зрозуміли, що не може бути віддано тлінню те тіло, яке вмістило в себе невмістимого Бога. І прославили Бога за це велике диво і Пресвяту Діву Марію. От питання самої постаті Пресвятої Діви Марії, на жаль, в християнському світі сприймається неоднозначно. Коли в традиційній церкві вона є Богородицею, то в протестантській церкві, протестантських течіях її сприймають як просто жінкою. Ну, я не буду сьогодні говорити про це, але це їхня справа, це їхній шлях до істини і набуття свого духовного досвіду.
А ми, традиційні християни, святкуємо це свято і цю подію як надзвичайно велике торжество, тому що в цьому ще раз відкривається сутність нашої віри в вічне життя, що ми просто не є смертними, що смерть не панує над нами, а про те, що дійсно через смерть, як через тайну, ми йдемо до життя вічного, тобто до Царства Небесного. От наскільки ми це розуміємо і наскільки стремимося заволодіти або унаслідувати громадянство Царства Божого, це вже праця кожної з нас особиста і розуміння теж особисте. А сама історія цього празна, цього свята пов'язана якраз із цією подією. Матір Божа покидає землю. Молячи, маючи звичку весь час молитися на Єлонській горі, там, де часто збирався її син, Господь наш Ісус Христос, своїми учнями, прийшовши одного разу туди, вона побачила архангела Гавриїла, який явився їй і сповістив, що син твій бажає бачити тебе в царстві своєму небесному. Матір Божа забажала усіх бачити учнів свого сина, апостолів. І це стало причиною їхнього зібрання в Єрусалимі. Кожний із них, знаходячись в тій чи іншій частині тогочасної Римської імперії, відчув в собі потребу бути в Єрусалимі. І коли вони в один час зібралися біля воріт Єрусалиму, здивовано поглянувши один на одного, не зрозуміло, що саме спонукало їх, і поспішили в цю хатину, де жила Пресвята Діва Марія з учнем Христа Йоанном, і побачили, що дійсно стало причиною. Матір Божа відійшла від цього земного світу. І провівши її в останню дорогу, віддавши її тіло як вічного спочинку в цій пещері, в цій усипальниці, де був похоронений і праведний Йосип, і де був похоронений і Яким, і Анна, вони воздали славу Богові і розійшлися. Але серед них не було, як я вже говорив, Фоми або Томи, який потім через 3 дні прийшов до Єрусалиму. І що саме, і від його бажання побачити Божу Матір, і відкрило про те, що дійсно Матір Божа була взята на небо. Отже, Святе Письмо нам свідчить про те, що 3 людей земнородних були взяті тілом на небо. 2 старозавітних праведники і Матір Божа. В цей день в традиційній церкві освячується зілля, тобто ті рослини, які мають лікувальну властивість, і які задіювалися і задіються в практиці лікування людських недугів. Перше свято, на якому йде посвячення рослин, це свято Маковея, початок Успінського поста, так званий перший спас, де ми святимо плоди городу, тобто все те, що родилося на городі. Друге посвячення – це на Преображення, де ми святимо
плоди саду. І третє освячення – це освячення на успіння Божої Матері зілля. Все те, що не потрібно для нашого життя і для підтримання нашого здоров'я. Часто нам нетрадиційні християни закидають, от чому ви це робите, коли Бог посвятив. Так, Бог все посвятив, Бога все посвячено. Без Божої волі на цій землі нічого не діється. Це ми повинні усвідомлювати. Але освячення – це перш за все подяка Богові за те, що Бог благословив нашу працю. Що дав нам все необхідне для того, щоб ми підтримували свій життєвий тонус, жили на цій землі. А ми хочемо, щоб воно було і освячено нашою подякою і нашою молитвою. Щоб дійсно ми спожили це як подяка у подяці і прославленні Бога. Отому і ми молимося перед їжею, просимо, Господи, благослови їжу і напиток. Воно благословенно, але ми благословляємо себе, споживаючих, і стів нас наш, який накритий для споживання для нас. Згадайте, чому саме? Як часто ми садимо ці плоди? Часто стинаємо, часто грішимо, часто в проклонах, в ненависті, в злобі, не все, в відказах. Не все це зростає як результат нашої праці і рук наших чистих, безгрішних і уст таких же самих. От для того і освячується це, щоб освятити в першу чергу себе і освятити працю рук своїх. Божим благословінням, усвідомленням цього. Отому я і наголошую на це, щоб ви це розуміли. Бо часто питається, от коли що святити? Одні священники кажуть, святити все в один день, але традиційно в церкві так, розположено це в міру свого достигання. От коли виноград достигає, значить тоді його якраз він достигає на преображення. Коли зілля в більшості своїй достигають, це, звичайно, успіння Божої 15 серпня або 28. Коли достигають плоди городу, це день маковеїв. І недаром в народі панує таке присвілля – макові, капані, огирок і картопля, і вже є снідання. От якраз це підтверджує тому, як наші роди, діди і прадіди освячували свою працю, освячували свій доробок і свій достаток молитвою і подякою Богові. Святами вас, здоров'я вам, всього найкращого і Божого благословіння. Дякую за увагу, будьте здорові.